знати, що таке Дон Кішот? Німецькою це дякую. А як часто ви говорите в своєму житті Дон Кішот? Не часто. В Україні, мені здається, набагато рідше кажуть дякую, ніж в Німеччині. Спасибо. А з якої це мови? Німецька. Як часто варто говорити Дон Кішот в своєму житті? Ой, завжди, завжди варто. Ну, може, не Дон Кішот, дякую. Чи знаєте, що таке Дон Кішот? Ну, no. Благодарю. А з якої це мови? З німецької. А як часто ви говорите в своєму житті Дон Кішот? Почти ні. Разі, що в шутку так кому-то можу сказати. Здравствуйте. Ой, спасибо. З якої це мови? Німецької. А як часто в своєму житті кажете Дон Кішот? Частенько. А можете пригадати якусь ситуацію? Ну, по роботі. Работаю за границей. Дон Кішот, да, по-моему, по-немецки спасибо. Як часто в своєму житті кажете? Ну, наверное, очень редко. А можете продати якусь цікаву ситуацію, пов'язану? Ні, наверное. Ну, просто часто не употребляю, наверное, поэтому это слово. И даже не знаю, с чем ситуацию рассказать. А можете нашим глядачам сказати, ну, от так от, німецькою, так, Дон Кішот, з вимовою? Дон Кішот. Дон Кішот. Спасибо, да? А з якої мови? Ну, Дон Кішот. Дон Кішот – это... Это немецкий язык. Слухайте, круто. А взагалі звідки знати, що це німецька мова, німецький? Я изучала в школі ще німецький язик. Да. А можете ще декілька слів назвати для наших глядачів? Можливо, ми ще поповнимо свій словниковий запас. Kinder, Gehen in die Schule. Ученики йдуть в школу. О, слухайте, прикольно. На німецькому. Kinder і ще? Gehen in die Schule. Так, Kinder gehen in die Schule. In die Schule. Да. Так, так. Ну, я вже вивчила якусь фразу. Так, Kinder gehen in die Schule. Угу. Давайте тоді Дон Кішот скажемо так з німецькою вимовою. От, я думаю, ви пам'ятаєте трошки, от скажіть, як правильно. Дон Кішот. Ні, не так. Так, а давайте ще якось спробуємо, можливо, на щось більше наголос. Я трошки... Давайте придумаємо. От вам, наприклад, щось робили, ви дуже вдячні і щасливі. От як би ви сказали, веселі, щасливі це Дон Кішот? Дон Кішот. Так. А от якщо ви втомлені, але все ж треба, ну, от хочеться сказати людині спасибі. Дон Кішот. Дон Кішот. І давайте от... Мабуть, це наша українська, наше українське так висловлюватись з придиханням, як на українській мові. Ось так, з придиханням. Як буде, Антоне? Ні, не знаю. Дон Кішот. Дон Кішот. Ну, давайте тепер ось так бадьоро для ранкового нашого шоу, для наших глядачів скажемо їм Дон Кішот. Дон Кішот. На німецькій мові Дон Кішот. Як буде звучати правильно? Дон Кішот. Дон Кішот. Дон Кішот, так? Так, Дон Кішот.